Вітаю учасників глобального саміту «Партнерство. Відкритий уряд». «Партнерство. Відкритий уряд» пропонує новий формат взаємодії громадян та органів влади. Партнерство від створення, реалізації та дворічних планів дій до їх моніторингу та оцінки процесу. Спільні зусилля урядовців та громадянського суспільства для вирішення проблемних питань, що турбують громадян, дозволяють побудувати демократію, що працює для всіх. Пандемія COVID-19 змінила світ. Виклики, які майже два роки стоять перед усіма країнами, змушують шукати нові механізми для взаємодії урядів та громадянського суспільства. Партнерство «Відкритий уряд» є майданчиком для об'єднання зусиль різних країн з метою подолання глобальних викликів та обміну кращими практиками. Я щиро радий, що Україна має багато напрацювань і готова ділитися своїм досвідом впровадження інструментів прозорості у державних закупівлях, продажі державного майна, видобувних галузях, відкриття даних, забезпечення спільного створення co-creation під час реалізації ініціативи партнерства «Відкритий уряд». Вітаю всіх учасників саміту з 10-річчям партнерства та бажаю усім успіхів у спільному творенні змін на краще в наших країнах.